Ремонт доріг чи новий Майдан? Протестувальники з Надвірнянщини заблокували голову Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олега Гончарука в його кабінеті. Кажуть, прийшли вимагати виконання обіцянок, які посадовець дав декілька місяців тому. Зокрема, виділення 20 мільйонів гривень. Негайно заплатити фірмі ПБС гроші, аби та розпочала ремонт доріг Яблунів-Делятин. Саме така вимога мітингувальників з Надвірнянщини. За словами людей, про зустріч домовлялись ще тиждень тому. Однак у запланований час голови адміністрації на місці не було. Ви знали, прекрасно знали, що сюди збираються приїхати сотні, а не десятки людей. Тобто те, що ви знаходилися чітко у Львові, є просто зневага до людей. Разом із тим, учасники протесту вимагали відставки Олега Гончарука. Однак чиновник будь-які заяви підписувати відмовився. А тепер, якщо пан Олег хоче сказати, що він не зобов'язувався, щоб ці гроші були, а тільки подати ось такі пропозиції, то ви зараз підписуєте заяву відставку. Відтак протестувальники написали відкритого листа до президента України Петра Порошенка із вимогою вирішити ситуацію, що склалася, або звільнити з посади керівника області як особу, яка принижує президентську владу в регіоні. А ще дали Олегу Гончаруку 2 години, щоб той знайшов 20 мільйонів гривень. У разі невиконання їхньої вимоги, запевнили, заблокують вулиці Незалежності та Грушевського, а також розпочнуть новий Майдан. Загальний кошторис 254 мільйони. 250. Ми вимагаємо 1/3. 80 мільйонів. 80. 1/3. Якщо до 16 години не буде 80 мільйонів, то ми вимагаємо всю. 256. Ви вибирайте самі, що для вас важливіше. Перемовини тривали увесь день. Близько 16-ї години Олег Гончарук підписав розпорядження про виділення 20 мільйонів гривень на ремонт дороги Делятин-Яблунів. Коли прийдуть гроші, я люди вам зараз говорю, я не можу сказати, вони можуть прийти завтра, вони можуть прийти післязавтра. Я перше роблю лист офіційно, зараз реєструю, от юрист це скаже, і посилаю по пошті документообіг. Другий примірник беру наручно і попадаю до керівника «Укравтодору». Я завтра зранку їду на Київ. Однак протестувальники обіцянкам не повірили. Запевнили, що не залишать приміщення облдержадміністрації доти, поки представники «Укравтодору» та ПБС особисто не підтвердять інформацію про негайний початок ремонтних робіт на ділянці Делятин-Яблунів.